привіт! Перший раз робили замовлення на шиншилці, купляли своїм домашнім тваринкам. Про перший препарат, який я купила для своєї собачки, зараз буду розповідати. Коли собачка не породиста, коли ти її рятуєш рік часу, то для тебе дуже важливо склад препарату, що він був дійсно дієвий. І неважливо вже скільки коштів потрачено. Головне, щоб на організм тварини не було шкідливого впливу. І так, ми купляли Frontline Combo. Бачите, він вже в мене відкритий. Про цей препарат я почула від волонтерів мого міста. Мене він дуже зацікавив, адже він не дає побічної дії на внутрішні органи тварини. Тут, якщо відкрити, тут є і інструкція, і як приймати, тобто як капати на холку і все. Ціна мене також дуже вразила, адже ціна була набагато нижча, ніж в магазинах. Тобто мені було вигідніше замовити на сайті, спокійно отримати по новій почті замовлення і закапати. До речі, на другий день ми перестали чухатися і прекрасно себе почуваємо. Ходимо на прогулянки, нас нічого не кусає, нас нічого не турбує. Тому я всім раджу цей магазин, адже товар в них, дуже хороший, ціни якісні, головне, що даний товар, він не шкодить для собаки.